Відділ ведення Державного реєстру виборців Хмельницької міської ради починає працювати о 9:00. До відкриття під дверима вже є відвідувачі. Черги створюються тільки з одної причини, що всі приходять на один час. У відділі сьогодні 5 працівників. Документи оформляють у приміщенні з обмеженим доступом. Я не знаю, але чому знімаю. Від ранку в цьому коридорі черга, яка просувається швидко, за годину приймають 10-15, а то й 20 людей. Все дуже добре, бистро. Була черга, бистро прийшла. Навіть я своїх вже пропустив. Треба написати заяву. Міняю дільницю. По місці мені так треба. Стало, що мені треба поміняти дільницю. А це подружжя в Хмельницькому у гостях. Гостина, каже жінка, триватиме до другого туру президентських виборів. В Чернігівської області ми приїхали в гості і зараз міняємо просто. Щоб змінити місце голосування, потрібно написати заяву, прикріпити ксерокопію паспорта першої та другої сторінки та сторінки з пропискою. І також прикріпляєте документ, який мотивує необхідність зміни вашого місця голосування. Тобто це може бути відрядження, це може бути довідка якась з роботи, це може бути, якщо ви член комісії, посвідчення про те, що є ви членом комісії. Цей перелік не є вичерпний, але ви маєте мотивувати, чому ви змінюєте місце голосування. Відділ ведення Державного реєстру виборців Хмельницької міської ради з 1 березня працює щоденно, без вихідних, з 9 до 17, з перервою на обід. Начальник відділу каже, якби виборці приходили не тільки за тиждень чи за день до голосування, багатьох помилок можна було б уникнути. Відділ працює з 2009 року щоденно, і щоб в когось якісь проблеми, бо зараз дуже багато приходять людей, щоб ми ніколи не голосували. Це можна прийти в будь-який час, не обов'язково у виборчий період, і стояти в чергах, і розказувати, от велика черга, я не можу щось змінити. За словами Олега Торкала, перед виборами 31 березня до відділу Державного реєстру звернулося 2054 виборці. До відділу ведення Державного реєстру виборців позовів не було. Були позови про включення до списку на дільниці. Це громадяни, яких взагалі відсутня реєстрація, або громадяни, які не знайшли себе в списку з певних причин. В межах 120 судових рішень. Олег Торколо повідомляє, виправлені на дільницях списки можуть залишитися з помилками, тому виборцям слід ще раз прийти і перевірити їх. Дільниця нічого не вирішує. Дільниця може надати можливість проголосувати в день голосування, коли є неточності в списку. Внести зміни до списку і підготувати повідомлення для Державного реєстру виборців. Але хочу сказати, що, наприклад, після голосування 31 березня із 103 звичайних дільниць по місту Хмельницькому нам менше 15 передали такі повідомлення. Тобто громадяни, які себе виправляли в списку на дільниці і надіються, що в них вже буде все гаразд, у них може бути далеко не все в порядку. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.